Що ж, а ми рухаємось далі. Ми ж вам казали, що у нас, як завжди, будуть гості в ефірі, і переходимо, власне, до них. Зараз з нами на зв'язку Альона Кононенко, королева краси, мотиватор, нащадок українського гетьмана. І пані Альоно, вітаємо, дякуємо, що, як чудово, доєдналися до нашого телемарафону. І перше запитання. Ви нещодавно стали фіналісткою конкурсу «Жінка планети» Середнього Сходу та увійшли до топ-25 найгарніших жінок світу. Як ви почуваєтесь після ось такого глобального досягнення і що особисто для вас воно значить? Так, всім привіт. У 2023 році я стала переможницею конкурсу краси «Жінка планети Середнього Сходу». І для мене, ви знаєте, це дуже велика відповідальність, бо корона – це не тільки краса зовні, але й внутрішня. І також любов до себе – це починається із турботи. І я хочу показати всім жінкам планети, що можна поєднувати красу, зовнішній вигляд і також виховання дітей. Я як мама двох чарівних дівчаток завжди їм кажу, що добро – це найголовніше. І самоцінність також, що добро завжди переможе зло. І я знаю, що у кожної людини в цьому житті є своя місія. Ось моя місія по нумерології, я зараз вивчаю нумерологію, я одиничка, що я провідник. І я хочу свої знання передати не тільки з модельного досвіду, але і душевні, що треба віру в себе, це найперше, віра в себе, іти за своїми мріями. Бо якщо ви вже чогось бажаєте, це вже повинно бути реалізовано, тому що ви дали цей вже відгук у всесвіт. Слухайте, ви кажете, що ви як мама двох чарівних дівчаточок. А скажіть, дуже цікаво дізнатися, чи ви б хотіли, аби ваші доньки також приймали участь у таких великих конкурсах, перемагали? Чи ви для них бачите зовсім інше якесь життя? Ні, ви знаєте, моя, мене Даніела і Габріела, і старша Даніела, вона вже закінчила модельну школу, в неї в цю неділю була фотозйомка, і ви знаєте, як мама, я розплакалася там, тому що це ось я передала свій досвід такої гарної дівчинки, і я для неї хочу, щоб вона стала також відома, бо, як кажуть, треба вже давати і молодшому поколінню світ, як кажуть, трон. Не всі конкурси краси треба перемагати, бо найголовніше – це не перемога, а це вже ти приймаєш участь, бо ти вже переміг, коли пішов на таку велику сцену. І я дуже пишаюся тими жінками, які вже у віці йдуть і показують себе, і я… Інколи, знаєте, за плечима кажуть, Боже, куди вона туди поперлася? Та ні, це краще, йдіть, проявлятися треба, показувати всьому світу, що ви така, ви є. Ну, цей весь світ краси, він же не завжди дуже добрий. Там подекуди бувають і жорстокі якісь стосунки, і розчарування, і все це. Чи треба бути дуже міцною зсередини, аби все це винести і взяти з цього лише саме таке добре, світле та прекрасне? Це, мабуть, мені допомагає, знаєте, жажда до перемоги, як я гетьманського роду, козачого, і українка. Україна завжди в мене в серці. В мене на руці є тату з колосочком і прапором України. І я завжди кажу з піднятою головою, я українка, а це вже перемога. І для мене, так, як я кажу, девіз мій, добро завжди переможе зло. І треба не дивитися, що там роблять інші жінки. Треба з собою займатися, не переживати, йти до своєї мети. Мене ось таке ще запитання цікаве, теж трішечки десь про мотивацію, пересилення себе. А розкажіть, наскільки, можливо, було складно ось вперше піти ось на цей конкурс, тому що ви кажете, що потрібно там на нього йти, пробувати себе, показувати. Наскільки складно було зробити там саме перший крок? Ви знаєте, я почала модельну кар'єру ще в Україні. Я з маленького містечка Полтава. Ось перші мої кроки були там. Потім велика сцена вже у Києві. І ви знаєте, рік тому я пішла на велику сцену тут. Мені допомогла, я дуже вдячна, Наталі Кортес з України. Вона каже, Олено, ти повинна туди йти. І я кажу, ну куди я вже в своєму віці? Мені 36 років. Я кажу, куди я вже піду? Але вона каже, ні, йди. І ви знаєте, було важко, але я потім зрозуміла, якщо не я, то хто?
І Україні в наш час дуже потрібна перемога. Ми повинні заявляти про неї, про нас не повинно забувати. І навіть зараз я планую новий вже похід на новий конкурс краси. Це буде в листопаді у Єгипті, в Каїрі. Буде Beauty Queen of the Universe. Я буду представляти Україну. І знову. Я хочу перемоги, тільки перемоги, наче що вже залишається робити? Так, і ви знаєте, я звернулася до українських дизайнерів. Це такий талановитий маєстро, дизайнер, кутюр'є Яніс Степаненко. Я не знаю, це людина з великої літери. Він мене підтримує і вночі, і вдень. І він мені таку національну сукню зробив, що я не можу. Ну, це просто, це королева. Це вже королева. Також я дуже вдячна за всіх, хто мене підтримує, за телебачення, за журнали, за соціальні мережі, за дизайнерів купальників, за атрибутів. Я дуже вдячна. Для мене Україна це понад усе. А скажіть, будь ласка, як ви готуєтесь до цього конкурсу? Можливо, ну, костюми зрозуміла, окремо там на різні виходи, це одне. А можливо, ще якийсь графік дня собі змінюєте? Можливо, потрібно якісь дієти оці перед виступами чи ще щось? Який у вас такий графік підготовки? Тема, да? Так, для мене, як я змінила своє життя 5 місяців тому назад. Я зрозуміла, що дисципліна повинна для всіх бути. Це найкраще. Це спорт. Якщо ти встав зранку, вже зробив в спортзалі вправи, це не потрібно навіть спортзал, це вдома можна робити. І вже в тебе такий настрій і підійм на весь день. Також так, я відмовилася від вживання м'яса. Вже 2 неділі, як без м'яса, і зрозуміла, що багато витворів мистецтв з риби можна скуштувати і морепродуктів, так як зараз я проживаю в Дубаї. І тут багато дуже морепродуктів, багато всього, що можна. Так, це також плани на майбутнє. Треба писати плани, бо вийти на сцену – це одне. Але потрібно, а далі що? А далі, як кажуть, ти закрив це, і що далі робити? І також так, це, як сказати, не дієта, але слідкую за собою. Треба скидувати кілограми. Знаєте, як кажуть, чим худіше, тим ти до себе придираєшся. Мені завжди кажуть, що десь я не така, і то не таке. Так що я хочу сказати всім жінкам, що вони не хвилювалися і йшли в будь-якому віці, в вазі. Ми всі гарні. Ми всі гарні, треба повірити в себе і з вірою в себе, тоді тільки можна перемагати. 100%. А скажіть, будь ласка, ви кажете, що ви відмовилися від м'яса, і є різні такі типи людей, які в родині, якщо самі відмовляються, то все, більше ніхто нічого не їсть, крім того, що їсть голова родини, всі без м'яса. А як ви до цього ставитеся? Чи дозволяєте ви донькам їсти те, що їм забажаєтеся? Нема у вас таких штучок всяких? Я відмовилася, ви знаєте, я полюбляю дуже-дуже м'ясо. Для мене це, я не знаю, я м'ясоїд. Я не любила рибу зовсім. До морепродуктів я взагалі не можу дивитися. Але трішки тут перевірила стан здоров'я, знайшли білок, показник, і доктор сказав, відмовся. І ви знаєте, перші 3 дні була якась слабість. Я думаю, ну все, треба і сладкого хочеться, і якось солодощів. Але зараз я відчуваю себе такою піднесеною, я прокидаюсь завжди рано дуже. І я така піднесена, в мене багато таких енергії. І всі кажуть, Боже, ти якась така ще молодша виглядаєш. Всі і так кажуть, що мені 24. А якщо бачать моїх дітей, я кажу, не кажіть, що я є ваша мама. І вони мені як за сестер чи за подружок. Ні, я не мене діти їдять, що вони хочуть, як завжди. Я така ж сама мама, як і всі інші жінки. Вони їдять в мене спагеті та піцу. І кажуть, заставляю їх поїсти щось нормальне, суп, борщ. Вони їдять, але ні. Але мій партнер, так, він хоче мене підтримати, сказав, я відмовлюся від м'яса, але вчора в нього було олів'є. Ох, Я кажу, ну дуже важко відмовитися. ні.
Ну просто ви сказали, коли я питалася у вас про майбутнє дітей, модели і все інше, я також думала, що ви зараз кажете, що вам, вашим дочкам там 2 і 3 рочки, а потім ви кажете, що у вас вже модельну школу одна закінчила. Тому не знаю. Дуже. 8,5. От, 8,5. Ну, бачите, тому, ну, справді, напевне, я не знаю, що це так на вас впливає, чи то відмова від м'яса, чи від чого, але виглядаєте ви дуже-дуже молодо. Дякую, дякую. Так, я, мабуть, ви знаєте, це мені допомагає моя жажда до життя. Я спомню, я колись була посмішка України в далекому 2009 році. Я завжди посміхаюсь. От я не можу. Я зустрічаю людей з посмішкою, завжди привітна. Це мені допомагає. Чому ні? Чому сумувати? Так, зараз дуже важке час, важкий в Україні, але потрібно жити далі. Тільки з посмішкою, з позитивом треба робити добрі справи. 100%. Мені дуже подобається ця теза, потрібно жити з посмішкою. Чудова теза, треба взяти десь, може, частково теж на озброєння. Таке запитання, ви ось так багато вже розказали нам про свої досягнення, ваші. А як на них реагує ваша аудиторія? Чи є ви, можливо, вже для когось там якимось прикладом для наслідування? Як реагують ось ваші там, не знаю, підписники? Чи фанати, чи кажуть вони там вас, що ось ви там нас так сильно змотивували, піду в агентство моделею буду. Чом би ні, дійсно. Мабуть, ви зі мною на одній вібрації. Тому я вчора вже робила бізнес-план по відкриттю модельної агенції тут, тому що вже, як кажуть, треба свій досвід передавати молодшим. Я дуже хочу це. Я живу цим вже 20 років. І також так, мої підписники дуже пишуть: «О, Боже, скільки вам років?» Я поначалу боялася навіть озвучити, що мені 36, бо мені ніхто не вірить. Каже: «Ой, придумала там». Хоче собі якісь там коментарі. Компліментів. Так, дуже багато дівчат мене запитують, чи мені піти на цей конкурс. Як ти вважаєш, чи мені таку сукню краще? Як мені проявитися? З яким національним костюмом піти? Дуже багато національностей. У нас в Дубаї якось дуже добра спільнота. Тут немає агресії, тут заборонена агресія. Тому я допомагаю різним дівчаток, різної національності, різні віросповідання. І так, багато дуже питань. І перше це питання, як виглядати такою молодою. Це у нас всіх цікавить. І як робити оці всі справи зранку до ночі і не втомлюватись. Я не знаю, у мене якась підзарядка, я не знаю, що в мене там є. Але я з утра, я, як кажуть, оцій, як отий хом'ячок в клітці, бігає. Мабуть, це просто мій стан. Мені подобається це все робити, так. І я хочу передати це дівчатам, що ніхто не боявся. Точно вас там не вкусять, не заберуть. Ідіть, добивайтеся, проявляйтеся, заявляйте, що ви є в цьому світі. Я до всіх відкрита і любій людині. У мене багато дуже навіть хлопчиків запитують. Як нам, чи мені піти, чи ти думаєш, що в цьому світі мене судять? Я кажу: ні, якщо це твоя проявленість, якщо ти живеш цим, і це в твоїй душі, йди. Як не ти, то хто? Це я завжди кажу, якщо не ти, то хто? Гарне питання. У мене ще таке, ось ви розказали про те, що ви допомагаєте людям теж йти на ці конкурси краси, десь це вже точно впливає на їх власне, виступи. А розкажіть, ось як вам ось ці дві різні ролі? З одної сторони, ви самі приймаєте ще участь, а з іншої, ви вже як наставник. Що для вас, можливо, складніше і що, можливо, вам ближче до душі? Ви знаєте, я дуже люблю сцену. Я кажу: дайте мені шанс бути в цьому телевізорі. Я хочу на сцену, я хочу проявлятися, де є можливість, я співаю, де є можливість, я танцюю. Я вже пішла в нумерологію, вже і в театр, вже куди можна, туди і пішла. Але як, знаєте, зараз я відчуваю, я кажу, я хочу, це мій останній конкурс. І потім я хочу допомагати, сидіти в журі, відкривати своє модельне, допомагати, може, конкурси красоти проводити, бо мені вже краще провідником бути, вже допомагати іншим. Вже моя, як каже, я вже відтанцювалася.
Ми повинні взяти цю перемогу і вже з цією великою короною приїхати до України. Я планую вже поїхати, привезти цю Україну, в Україну цю корону і вже починати щось своє. Вже допомагати людям. А скажіть, будь ласка, у вас купа зелена справ. І виступи, і заняття, і родина. А є час на відпочинок? І якщо цей такий момент в вашому житті існує, як відпочинок, як ви обираєте відпочивати? Де ви обираєте відпочивати? І, можливо, якісь такі лайфхаки, як швидко відпочити за короткий проміжок часу? Бо я розумію, що навряд чи ви собі багато часу на це приділяєте. Ну, по-перше, я починаю ранок з медитації. У мене є така, мій коуч мені порадив, йога надра. Це слухаєш її 15 хвилин, і все, ти як нова копійка. Це мені допомагає. Також я пішла як блогером зараз. І навіть якщо я відпочиваю десь в новій країні, я всіх прохаю, зніми мене тут, зніми мене тут. Тобто я... суміщаю цей відпочинок із інфлюенсингом. І я дуже люблю подорожувати і нові країни бачити. Ось в мене, я тільки повернулася з Мальдів, де в мене був жіночий ретрит, де ми відпочивали і набиралися. Кожна розповідала про своє щось, якось обмінювалася інформацією. Також да, танцювали, гуляли, відпочивали. Потім я їду в Єгипет, після цього у нас Лапландія з дітьми, ми поїдемо до Діда Мороза. А потім в мене вже там запис на місяці-місяці. Кападокія, Мадрид. А в мене такий партнер, який може з утра прокинутися, каже, ми летимо в якусь там, я не знаю, кудись там, я знайшов якісь гори, їдемо туди. Я кажу, ти подожди, куди мені його всунемо? Він каже, всунемо, кудись спихнемо. Каже, летимо. І ось так, я не знаю, я відпочиваю. Я завжди відпочиваю. І я ще живу в найкращому місці в Дубаї. Це в моєму готелі. Внизу у нас найгарніший басейн. На 77-му поверсі також найбільший в світі інфініті басейн, де я можу відпочити. І я завжди зі своїм записником я пишу плани на майбутнє. Тут кормлю дітей, тут плаваю з ними і набираюся енергії, щоб віддавати потім людям найближчим своїм і всім, всьому світу. Знаєте, це така жіноча суперсила, коли можна одночасно поєднувати і відпочинок, і роботу, і догляд за дітьми, але найголовніше – отримувати від цього задоволення і продовжувати робити це день у день. Це дуже круто. І ми дуже вам вдячні за те, що ви доєдналися сьогодні до нашого ефіру. Ми будемо чекати вас в Україні. Якщо приїдете, привозьте до нас корону, покажемо всім, потрошечки потрогаємо, як вона виглядає. Тому будемо з нетерпінням чекати. Залюбки, я повинна це зробити для нас, для вас, для України. Будемо дуже чекати. Ми дуже вам дякуємо. Гарного дня і на все добре. Дякую, дякую, до побачення. Так, а глядачам нагадаю, що спілкувалися ми з Альоною Кононенко, королевою краси, мотиватором та нащадком українського гетьмана.